Прогноз погоди на понеділок, 10 квітня. Схід сонця 6 година 11 хвилин, захід 19 година 35 хвилин, місяць у Терезах 15 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 2,7 в Миколаєві був зафіксований у 1997 році, а найвищий – плюс 24,7 у 1972 році. А ось якою буде погода 10 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 10 квітня 2017 року у Миколаєві та області увесь день отримається ясна погода, без опадів. Вітер південно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме, станом на другу годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 44%. В Миколаєві нічна температура плюс 5 градусів, а в день плюс 15 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується від 3 до 7 градусів тепла, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 10, плюс 17 градусів. Це був прогноз погоди.